Як запобігти домашньому насильству та правильно взаємодіяти з агресором? Поліцейські Донеччини пройшли навчальний курс від колег із Канади. 24 офіцери дізналися, як виявити, що в родині проблеми, та як не нашкодити постраждалим. Правоохоронці першими в Україні застосовуватимуть у роботі міжнародні тактики протидії та попередження так званого аб'юзингу. Ми розглядали справи про вбивства, спричинені внаслідок домашнього насильства, дізнались про фактори ризику, також розповідали їм про досвід, що використовується в нашій країні, безпосередньо те, що відбувається в нашій області. Ми хотіли донести до слухачів всю важливість і складність проблеми домашнього насильства, а також надати їм інструменти, за допомогою яких вони зрозуміють, що таке домашнє насильство не лише як скандал, але як явище, і зможуть протидіяти йому професійно.